Житомир зменшив в цілому споживання електричної енергії приблизно на 15%. І цього було достатньо на суботу і на неділю. Але те, що ми сьогодні бачимо, удари по Києву, по підстанціям, по ТЕЦ, які були нанесені і сьогодні, і день ще не закінчився, вони продовжують, вимагають подальшого скорочення споживання електричної енергії. Тому в нас буде обмежений випуск тролейбусів. Якщо ми випускали під час піку 70-80 тролейбусів, то от на сьогодні ми ж зранку їх випускали 42, якщо не помиляюсь, 42 тролейбуси, майже в два рази. Ми вимушені скорочувати. Сьогодні зранку була повітряна тривога, тому він був не заповнений, але все ж там завтра потрібно буде розраховувати на це. Тут ще один момент дуже важливий. Ми в четвер плануємо починати опалювальний сезон. Сьогодні-завтра ще температура буде достатньо висока, а вже післязавтра ми плануємо включати теплокомуненерго для того, щоб запускати опалення в місті, садочків, шкіл і житлового сектору. У нас буде температура в селях така, як потрібно. Ми не будемо зменшувати там до 16 градусів в оселях, бо це стосується тих регіонів, в яких не буде вистачати лімітів газу. У нас ліміти доведені на рівні мінус 10% по минулому опалювальному сезону, але ми в цьому році ще вже запрацювала котельня, не буду казати в якому районі, на 6 мегаватт. В січні планується, якщо все буде нормально, ще 6 мегаватт теплової енергії. Одна котельня буде запущена, вона вже готова на 1,5 мегаватта і трошки пізніше дві модульні котельні на 1,2 кВт. Тому в нас, порівняно з минулим опалювальним сезоном, ми приблизно зекономимо там ще додатково там 15%, тому нам цих лімітів буде цілком достатньо. Освітлення міста, так, ми вже суботи не включаємо вечором якраз час пік, не включаємо освітлення. Також там завтра починаються там додаткові рейти з роз'яснення роботи нашої інспекції з благоустрою щоб все ж з бізнесом показувати, які вивіски ще не виключили, для того, щоб максимально і бізнес в тому числі працював, але при цьому те, що можна вимкнути, вимкнули все ж. Як на крайній випадок, це графіки подачі води можуть бути, бо насоси водоканали споживають величезну кількість електричної енергії, але ми поки що робимо все, от саме відключення освітлення, інші заходи, там реклами, навіть там екрани рекламні, ми сьогодні також з бізнесом спілкувалися, щоб зменшити їх роботу до 17 години, щоб саме в час пік вони не працювали. І отак точково відпрацьовуємо для того, щоб не переходити на погодинний графік подачі води.